Захоплення, яке перетворилось у справу життя, посмішки на обличчі та повні відра полуниці. Нині скуштувати смачну ягоду у село Яринівка приїздять із усієї області. Особливо вона тим, що кожен може обрати ту, яка їм подобається найбільше, прямо з грядки. А це сім'я Потапчуків. Саме вони і займаються вирощенням полуниці. Артур Потапчук розповідає, з дитинства любив займатися городиною. Згодом це захоплення переросло у масштабну справу. Змаличу. Як був маленький, завжди і сапку, і мамі допомагав, їздив і в Європу на заробітки, і в Київ, і тут по будівництву працював. Але все ж таки десь воно там трошки було, подобалося, там щось посіять, виростить, і так воно, час дійшов, і почали працювати, вирощувати полуничку. Дружина Артура Марія Потапчук розповідає, вирощування полуниці – це досить складна та кропітка робота. Втім, якщо вона приносить задоволення та схвальні відгуки клієнтів, це вартує усіх зусиль. Щодня протягом сезону вони з чоловіком прокидаються о 5-й ранку, аби зібрати свіжу полуницю та відвести її на ринок. Марія каже, надзвичайно важливо, аби ягода була свіжозірваною, адже так вона ще смачніша. Часто покупці приїжджають прямо додому, аби придбати полуницю щойно з грядок. Якщо робота приносить задоволення, то це не тяжко. Ми починаємо ранок із 5:30 вибирати полуницю. Дівчата вибирають, я її в полоточках сортую, щоб було по кілограмчику, тому що я їх ввожу на базар місто Березне. От, і дуже багато клієнтів наших приїжджає до нас додому. Дуже мотивує, і ми дуже задоволені цим, що вони до нас їдуть прямо додому, щоб свіженько з грядки собі назбирати полуниці. Бо це дуже добре, знаєте, що вона така і свіжа, і чиста, і гарна, і солодка, і смачна, і соковита. Вони задоволені. Нині Потапчуки вирощують 3 сорти полуниці. Як розповідають господарі, за кожним із них потрібен особливий догляд, оскільки кожен має свій смак, запах та розмір. Втім, усі 3 користуються величезною популярністю серед клієнтів. Це вже у нас буде 3-й сезон, як ми займаємося. Кожного року щось нове для себе. Полуничка у нас 3 сорта – Клері, Джолі, Азія. Клері – сорт, його всі знають. І він саме таки розповсюджений по Україні, але він також смачний. А Азія, вона йде велика, смачна, як мед. Артур Потапчук додає, їм надзвичайно важливо, аби полуниця була смачною, м'ясистою та солодкою. Втім, головне, щоб і корисною, і безпечною для споживання. Тому не використовують жодних хімічних речовин, які можуть бути шкідливими. З самої такої ранньої весни ми починаємо все зачищати. Далі ми обробляємо від хвороб, від шкідників, а в цьому році ми працювали добривами яра, а також вітера. Дітки маленькі куштують, наші куштують, проблем не було, 3-й сезон, всі вдячні, задоволені, приїжджають, діляться, розказують, нам дуже приємно, це нас підбадьорює. Варто зазначити, яринівська полуниця нині користується чималим попитом. Буває й таке, що деяким клієнтам її не вистачає. Тому сім'я Потапчуків планує збільшувати свою справу та встановити ще 2 теплиці для того, аби кожен, хто завітає до їхнього дому, отримав бажану ягоду. Ну що ж, друзі, цей момент настав. Ми дегустуємо яринівську полуницю. Обираємо ту, яка подобається нам найбільше. Ви просто погляньте, тут, до речі, чи не кожна полуниця саме такого розміру. Куштуємо. Це надзвичайно смачно. Телеканал ITV однозначно рекомендує яринівську полуницю. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.